Виготовляти кікімори, маскувальні костюми для військових почали жителі села Гірка Полонка. Нині вже мають запит на 17 таких виробів для захисників України. Це у нас і є те, що ми робимо. Волонтерка Валентина Шевчук одягає костюм, який дозволяє замаскуватися. Не видно нічого. Про те, що на фронт потрібні кікімори, довідалася з інтернету. Через соцмережі почала збирати матеріал для виготовлення. Такі от мішечки, колишні, старенькі мішечки. Ми їх ріжемо. Зараз пакунки поштою приходять щодня, каже Валентина Шевчук. Одеська область, Київська область, тут вся Україна нам шле. Щодня збираються орієнтовно 20-30 людей. Більшість – діти. Понад 2 години вплітає нитки в основу для кікімори 7-річна Евеліна Куцик. Каже, це складно, але робити потрібно. Щоб солдатів захищати. Друзі пішли, я з ними за компанію. Показали, да, не дуже складно. Я пішов, бо моя бабуся тут, щоб Україна перемогла і було все добре у нас тут. Зі своєї волі всі приходять. То нікого не заставляють. Наталія Левкова долучилася до виготовлення захисного одягу для військових із сином Святославом. Спонукала нас прийти, щоб чим скоріше була перемога. Перемога над злом. Дуже така клопітка робота. Для неї треба постаратися. Ниточка в ниточку, але кожна ниточка – це наша перемога. Маскувальний костюм розміром 1,80 на 1,30 см. Основу з сітки потрібно заповнити нитками, каже Валентина Шевчук. Жінка навчилася робити викрійки. Розбирати мішковину на пряжу допомагають вимушені переселенці. Валерій з Добропілля Донецької області у Гірці Полонці третій місяць. Вдома, каже, тривають бої. Хоч якось то треба допомагати. Да, що нам робити? Дві дочери у мене там лишилися. Буду теж уїжджати. Витіпує нитки з мішковини Лариса Афанасьєва з Добропілля. На Волинь жінка приїхала орієнтовно 2 тижні тому з 4 дітьми. Вони теж працюють над виготовленням кікімор. Я розумію, що це дуже важливо. Чим більше наших хоробрих воїнів захистять, тим краще. Є приходять на 2 години, є приходять на півдня. Це не важливо, важливо прийти і посидіти хоча б годинку, і це вже буде результат. Результат – свій внесок якийсь. Нашу перемогу. Зі слів Валентини, щоб сплести один маскувальний костюм, потрібно працювати 6 людям упродовж 2 днів. Оксана Євпак, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.